CTF або змагання у форматі Capture the Flag проводяться для того, щоб відчути, ну, по-перше, змагальний дух, бо насправді кібератаки – це в певному сенсі змагання між атакувальниками і захисниками. Можливість для молодих людей перевірити, наскільки вони вміють застосовувати свої знання і навички в умовах, наближених до бойових. Кількість зусиль, аби підготувати належним чином змагання, аби підготувати весь належний контент, лекції, презентації, які ви зможете послухати. На жаль, в зв'язку із повітряною тривогою формат дещо змінений, але наше свято не зупинити. Such as cybersecurity, cryptography, steganography, exploitation, forensics, networking and reversing. Змагання проводяться з метою зібрати людей разом, дозволити їм познайомитися, якимось чином координуватися в подальшій підготовці до кар'єри і в кар'єрі. А люди вже підходять, вже питають буквально. Любі друзі, як до вас потрапити служити? Ми інструктуємо, які перед кроки, які йому кроки треба пройти, як йому треба підготуватися для того, щоб вступити у лави Сил безпеки і оборони. Якщо ми говоримо саме про фахівців, які шукають вразливості, їм потрібно, власне, про ці вразливості знати. Важко знайти щось, якщо ти не знаєш, що ти шукаєш. Для того, щоб бути успішним в цій професії, потрібно, по-перше, теорія. Знати, які вразливості бувають, як їх експлуатувати, які є захисти цих вразливостей, як обходиться захист і таке інше. І друге, практика. Потрібно обов'язково ці навички десь перевіряти і тренувати. Є в онлайні певні ресурси, а є такі змагання, як у нас. Хотіла сказати вам велике дякую за те, що ви робите, за те, що ви розвиваєтесь, і за те, що насправді ці люди, які є сьогодні в цій кімнаті, я вважаю, що це є майбутнє, майбутнє професійне кіберзахисту в Україні. Тому велике дякую.